Смерть братів самарських. Гей, усі поля самарські почорніли, та ясними пожарами погоріли, тільки не згоріли у річці самарці в криниці салтанці Три терни дрібненькі, три байраки зелененькі. Ото тільки не згоріли три брати рідненькі. Як голубоньки сивенькі, постріляні та порубані, почивають. Ой то тим вони спочивають, що на рани постріляні та й порубані, дуже знемагають. Гей, як обізвиться старший брат до середульшого словами, Обіллється дрібними сльозами Ой, брате мій середульший. Та добре, ти, брате, учини Хоч з річки самарки або з криниці салтанки, холодної води знайди. Рани мої постріляні та порубані, окропи, охолоди. Гей ти, брате, мій рідненький, голубочку сивенький. Чи ти мені, брате, віри не діймаєш, чи ти мене, брате, на сміх підіймаєш. Чи не одна шабля нас порубала, чи не одна куля нас постріляла, Що маю я на собі дев'ять ран рубаних, широких, а чотири стріляні та й глибокі? Ой то добре ми, брати, учинімо. Хоч свого найменшого брата попросімо, нехай наш менший брат а ще добре дбає, Хоч на колінка й уставає. Військову суремку добре грає, програває, нехай же нас будуть странні козаки зачувати, Гейта будуть до нас приїжджати, будуть нашої смерті доглядати, і тіло наше козацьке, молодецьке, а в чистому полі поховати. Гей, то менший брат теє, зачуває. До старших братів словами промовляє ой брати рідненькі, голубочки сивенькі. Не єсть то нас куля яничарська постріляла, а єсть то нас, та й отцева молитва покарала. Гей, бо, як ми в охотне військо од от отця од от матері од'їжджали, то ми з отцем і з матір'ю. І зродом опрощення та й не брали. Ой як напротив церкви, дому Божого проїжджали, То ми себе шапок із голов не здіймали, І господа милосердного собі на поміч не прохали. Хоча я й браття буду у сурму турецьку жалібненько грати. Та тільки нас будуть турки, яничари, безбожні бусурмани, наші ігри козацькі зачувати, То будуть до нас приїжджати, будуть наше тіло сікти та рубати або будуть у тяжку неволю завертати. Ой уже ми будемо, брати рідненькі, голубонькі, сивенькі, Отут помирати, уже нам отця. Пані матки й родини сердечної повік у вічі не забачати. Гей, як стала то на небі чорна хмара наступати, То стали бідні козаки А в чистому полі помирати. Гей, свої голови козацькі молодецькі, а в чистому полі колорічки самарки покладати. Сотвори їм, Господи, та вічною пам'ять, а всім слухаючим головам і всьому товариству кревному, сердечному і військам запорозьким пошли Боже многі літа до конця віка.